Це буде фінансово. Що треба перемагати суперника без бою. Бачу, сьогодні перемігли. Що так тиск. Так, в моменті 75 можна, в принципі. В 90-ті трошки. Ні, в 90-ті сильно весело. Так, проводився. Ну, виконуємо. А, в 75. Щоб якщо що? Ти не плачеш. Одразу. П'ятьовку скину. П'ятьовку добре. Плечі, суперниче, центр, трохи віддайте, розкручуємо, фаланги бачу, розкручуємо, тут трохи, ще, кість, ready go! Стоп! Winner! До столу. Центр трохи віддайте. Трохи палат. Розкручуємо ще. Палат. Центр. Розкручуємо. Кість. Ще кість. Ready go! Стоп! One pull. Це не зайшло зовсім. Це не зовсім не зайшло. А ми одночасно. Про це було потихоньку. Тоді фу. Буває в руках. Ну, Бог. Виконуємо заклад. Нагадую вас одну фу. Плечі. Трохи розкручуємо. Розкручуємо. Кість. Ready go! Епізодичний персонал. Готовий. Запрошується Анатолій Ніщенко. Фінальний поєдинок. Там близько там. Ні, три. А, ну так, да, так. Да. А все одно три раунди. Ми три біли, три раунди. Лінія поїхала в дім. Фаланги розкручуємо, центр є. Тут трохи кість. Кість. Ready go!
Анатолия. Остался без как повара. Повара. Да, я скину карточку. Дякую Толіку за боротьбу, чесну конкуренцію. От. Запрошуємо всіх до нашої ліги поборотися з нами і випробувати свої сили. От. Удачі всім! Удачі!